Для кожної дівчини випускний вечір – це ніби перший бал, на якому вона може відчути себе принцесою. Сьогодні героїнь нашої рубрики «Секрети краси» ми будемо готувати до їхнього першого випускного балу. Отож, давайте познайомимось із нашими дівчатами. Чотири миколаївських випускниці вирішили взяти участь у проєкті телеканалу «Миколаїв «Принцеса випускного балу» у рубриці «Секрети краси». Ви зможете побачити, як із звичайних школярок дівчата перетворяться на справжніх принцес. Над їх образами працюватимуть кращі спеціалісти салону краси «Комплімент» та салону весільної та вечірньої моди «Діва». Отож, героїня сьогоднішнього сюжету – Віра. Всім привіт! Меня зовут Вера, я ученица 33-й школы. Я хочу незабываемое платье и офигенский выпускной. Першим етапом у створенні випускного образу є консультація косметолога, яка має дати поради по догляду за обличчям та розкаже, як підготувати шкіру для невагомого нанесення макіяжу. Значит, смотрите, у вас даже при наличии тоналочки у вас комбинированная кожа, щечки суховатые, носик, поры как бы расширены, немножечко есть, я смотрю, так черные точечки, комедончики. Чем вы ухаживаете дома за своим лицом? Как вы умываетесь? Допустим, утром? Гелем для умывания. То есть, в принципе, раз гель, неделя, тоник, маска. Раз в неделю в масочку. Какую масочку вы делаете раз в неделю? Что-то из домашней. Ну, понятно, то есть такая питательная, увлажняющая, вот такого вот плана, да. Да? В принципе, кожа у вас не проблемная, но носик можно почистить немножечко. Mm-hmm. У вас тогда не будет как бы вот этих вот черных точечек. У вас немножечко расширены поры на носу. И если немножко подчищать, и можно даже на сам носик наносить немножечко белой глины, то есть чуть-чуть подсушивать, то проблем у вас не будет никаких. Но только локально, именно на вот кончик носа, mm-hmm. для того, чтобы не пересушить все остальное. Отримавши поради косметолога, Віра може йти до перукаря та візажиста. Спеціалісти салону обговорили з героїнею її побажання і зупинили свій вибір на яскравому кольоровому макіяжі, а також на невагомих кучерях. Останнім штрихом створення образу випускниці – це вибір вечірньої випускної сукні. Віра яскрава та сонячна дівчинка, тому і сукню для неї ми обирали таку ж виразну та невагому. Головне побажання героїні – вишуканий стиль сукні. Вона бачить себе у класичному образі леді. Отож, сукню обрано, наша героїня отримала цінні поради. І настав час їй із звичайної школярки перетворитись у королеву.